Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Раді вітати, друзі. Ми в телерадіоефірі «Між нами» з вами зустрічаємося. Олександр Пашненко, Юлія Сафронова. І запрошуємо вас долучатися за такими координатами. Тож, ютуб-канал «Суспільне Запоріжжя» і наш офіційний сайт zp.suspilne.media. 26 січня Верховна Рада у другому читанні та в цілому схвалила президентський законопроєкт номер 3612 про народовладдя через всеукраїнський референдум. Відповідне рішення підтримали 255 депутатів. Які питання можна виносити тепер на референдум? Чи є підводні камені в документі? Чи не перетвориться документ на засіб маніпуляцій? Про це та інше будемо говорити сьогодні у програмі. У нас в гостях комунікаційна координаторка всеукраїнської ініціативи «Активна громада в Запоріжжі» Олеся Лапікова. Добрий день. Доброго дня. Пані Олеся, але перш ніж говорити із вами, ми пригадаємо, власне, як Конституція визначає, що таке референдум. Відповідно до Конституції України, народне волевиявлення здійснюється через вибори, референдум та інші форми безпосередньої демократії. Стаття 69. Право голосу на виборах і референдумах мають громадяни України, які досягли на день їх проведення 18 років, та не мають права голосу громадяни, яких визнано судом недієздатними. Стаття 70. Всеукраїнський референдум призначається Верховною Радою України або Президентом України відповідно до їхніх повноважень, встановлених цією Конституцією. Всеукраїнський референдум проголошується за народною ініціативою на вимогу не менше як 3 мільйонів громадян України, які мають право голосу за умови, що підписи щодо призначення референдуму зібрано не менш як у 2/3 областей і не менш як по 100 тисяч підписів у кожній області. Стаття 72. Виключно всеукраїнським референдумом вирішується питання про зміну території України. Стаття 73. Референдум не допускається щодо законопроєктів з питань податків, бюджету та амністії. Стаття 74. Ось так визначає Конституція України, що, власне, таке референдум. Дізналися про це із невеличкої довідки, яку підготували наші колеги. Нагадаю, у нас в гостях Олеся Лапікова. Будемо обговорювати закон, уже тепер закон про референдум. Олесю, ви у нас були, коли обговорювався законопроєкт, власне, і, наскільки ми знаємо, уже був в Україні закон про всеукраїнський референдум, який 26 квітня 2018 року рішенням Конституційного суду скасували, визнавши неконституційним. Можете уточнити, нагадати, власне, що саме суперечило основному закону і що зараз маємо? Власне, минулого разу минулий закон про референдум був скасований, тому що дійсно там були певні суперечності, розбіжності у тому, як визначала референдум Конституція та як цей процес визначався в самому законі. І були певні розбіжності щодо прийняття рішень, наскільки референдум є прийнятним, наскільки він конституційний, наскільки питання можуть або не можуть виноситися на загальноукраїнський референдум, тобто там дійсно були певні розбіжності в трактуванні закону, і тому цей закон треба було змінювати. Власне, тому його і було таким чином рішенням суду відмінено, скасовано. І відтоді ми багато років такого відповідного закону не мали. Власне, так, минуло кілька років і довго йшли до цього процесу. Що не могли, чому не могли домовитися, чому не могли вирішити, що цей закон потрібно приймати, законопроєкт на той момент? Я думаю, що тут основною причиною того, що ми тривалий час не мали відповідного закону, є те, що, ну, мабуть, певний негативний ореол навколо слова референдум, тому що ми знаємо багато прикладів псевдореферендумів, які негативно повпливали на історію України в останні роки, і, мабуть, не було певної політичної волі піднімати подібні питання, тому що вони, звісно, будуть викликати гостру реакцію суспільства. Незалежно від того, наскільки проект буде вдалим або невдалим, у людей, можливо, це моє таке бачення, склалася певна недовіра до процесів референдуму. Всі ці розхитування лодки про місцеві референдуми, про інші
типи референдумів, псевдореферендумів, опитувань, псевдоопитувань. Все це створює негативний рол, і, звісно, що жваве обговорення у суспільстві. Можливо, раніше дійсно суспільство було не готове сприйняти подібні законопроекти, конструктивно їх обговорювати, почувши лише слово референдум, могло включитися несприйняття, як у БК на червону ганчірку, і просто не на часі воно, можливо, було. Зараз суспільство вже готове? Складно сказати, тому що все, що ми маємо, певні негативні конотації, пов'язані взагалі з поняттям референдумів, і все, що, наскільки я спостерігаю за суспільством, є певна недовіра до цього процесу, особливо стосовно захищеності цього процесу від сторонніх впливів. Але, мабуть, що все-таки час настав, тому що вже тривалий час ми живемо без цього закону. І якщо Конституція передбачає, що закон про референдум має бути, то, скоріш за все, нам рано чи пізно доведеться приймати цей закон, прописувати відповідні норми у законодавстві, тому що навіть прибрати цю норму з Конституції про референдум ми не можемо, тому що для цього необхідно змінити Конституцію, а для цього потрібен референдум. Тобто це замкнене коло, з якого ми іншим чином, мабуть, не можемо вийти. Попередній закон був відмінений. Чи є ризики, що Конституційний суд і цього разу визнає закон недійсним, таким, що не відповідає Конституції України? Звісно, така ймовірність існує завжди, але, на мою думку, даний текст закону, він доволі виважений у тій частині, яка стосується погодження з Конституцією, погодження з Конституційним судом. Тобто, на мою думку, там процес контролю за конституційністю питань, наприклад, переписаний доволі чітко, і я не передбачаю таких проблем. У нас є коментар політолога Володимира Певченка. Чи матиме прийнятий закон про референдум вплив на політичні процеси в Україні? Чи не перетвориться він на засіб маніпуляції? І коли чекати, власне, перший референдум? Зараз послухаємо, потім продовжимо. Будь ласка. Вітаю, шановне товариство. Отже, закон про референдум, який на днях прийняла Верховна Рада, вірніше, про ілюзію референдуму. Адже закон прописано так, що про жоден неузгоджений з владою референдум не може й бути мови. Президент, залишившись сам на сам зі стрімким падінням рейтингу, змушений гратися в популізм на кшталт прямого народовладдя, тим більше, що він сам неодноразово використовував цю тему у своїй передвиборчій риториці. Водночас завжди слід пам'ятати, що популізм – це скринька Пандори, відчинення якої матиме наслідки. З одного боку, автори закону зробили все, щоб референдум став знаряддям влади, допомагаючи легітимізувати сумнівні ініціативи під вивіскою волі народу. І це слизький шлях, що може призвести до диктатури. З іншого боку, цей закон – важливий інструмент для опонентів влади, які отримали можливість переграти президента на полі популізму, висуненням для можливого референдуму незручних питань. І згодом подібні ініціативи лунатимуть. Технологія проста. Ставиш на референдум незручне для влади питання, збираєш за допомогою розгалуженої партійної інфраструктури підписи і дивишся, як влада намагатиметься за допомогою адмінресурсу цей референдум завалити. Потім граєш на протиставленні антинародна влада проти народного волі виявлена. Варіантів тут безліч. Але в будь-якому з них влада або програє, або вдасться до авторитарних спроб не допустити референдум, чи змінити його результати на свою користь. Тому чекати на референдум у найближчий час не слід. Отже, з прийняттям цього закону нас чекатимуть політичні ігри популістичного забарвлення, які добра країні навряд принесуть. Важливим буде те, чи зможе українська політична нація втримати рівновагу між популізмом та авторитаризмом, адже референдум може стати знаряддям як того, так і іншого. Ось так прокоментував політолог Володимир Певченко. Чи матиме прийнятий закон про референдум вплив на політичні процеси в Україні? Олесю, ви що скажете? Безперечно, цей закон буде мати вплив на політичні процеси в Україні, тому що це такий дуже зручний і цікавий інструмент для взаємодії з електоратом, в тому числі, з громадянами. Я думаю, що дійсно політолог має рацію. Я погоджуюся з тим, що найближчим часом, можливо, ми отримуємо різні ініціативи стосовно проведення референдумів, але навряд чи у швидкі терміни, звісно, вдасться провести референдум. Тобто, скоріш за все, будуть намагання щось винести на голосування, але, на мою думку, в найближчі часи все-таки повноцінних референдумів чекати не слід.
принаймні по тому, що ініціювання референдуму в процес доволі складний, і для того, щоб підняти незручні питання, про які каже політолог, або питання, які можуть дійсно мати суттєвий вплив на політичну ситуацію в Україні, потрібна все-таки ініціатива народу. Те, що це частина, яка передбачає саме народовладдя, тому що законопроект так і називається про народовладдя шляхом всеукраїнського референдуму. Але процес ініціювання таким чином, він доволі складний. Тобто цей процес має доволі багато запобіжників, і я не кажу про першопочаткові кроки, коли треба збирати ініціативну групу, проводити загальні збори, визначати, хто є сторонами зацікавленими у проведенні референдуму. Збирати 3 мільйони підписів доволі складно, насправді, навіть якщо маєш гарно розгалужену партійну систему, або навіть якщо маєш адміністративний ресурс. Це доволі велика кількість людей, які мають підписати і засвідчити свою зацікавленість в цьому референдумі. Крім того, є обмеження, що стосовно того, з яких областей мають бути ці 3 мільйони осіб, тобто вони мають рівномірно розподілятися по території України, вони мають, скажімо так, бути ці підписи мають бути зібрані в дуже короткий час. Тобто, в принципі, дійсно таким чином винести на референдум питання можна тільки ті, які дійсно є гострими для суспільства. Що ще? Ці питання вони проходять, звісно, певну перевірку. Вони мають бути сформульовані таким чином, щоб там було якомога менше популізму. Знов-таки тут включається той самий Конституційний суд, який має дати вердикт стосовно відповідності Конституції тих чи інших питань. І тут якраз я, мабуть, погоджуся з експертом, що тут можливе певний тиск непропускання тих питань, які можуть бути незручними. І з іншого боку, гострі питання, які здатні набрати 3 мільйони підписів, вони цілком можуть бути потенційно некорисними для України, чому б ні. Але що, то виходить, у мене виникло от два питання з вашої відповіді. Виходить, що можна за короткий час, якщо ти не збираєш, не встигаєш зібрати підписи, то ти прогавив можливість розглянути навіть найважливіше питання? Саме так, тому що є певний запобіжник стосовно того, щоб не виносити одне і те саме питання постійно, якщо воно не набирає питань. Якщо не набирається підписи за референдум, має пройти певний час до того, як можна буде знову спробувати створити ініціативну групу, збирати підписи і так далі. І навіть коли проводиться референдум, для того, щоб референдум був визнаний успішним, необхідно, щоб 50% тих мешканців України, які можуть голосувати, 50% виборців, які, в принципі, мають таке виборче право, щоб вони проголосували. Інакше референдум буде нелегітимним. Документ передбачає 4 види референдуму. Так. Які це? Скоріше не 4 види, скоріше 4 напрями референдумів. Це якраз внесення змін до захищених розділів Конституції 1, 3 та 13. Це, знов-таки, скасування, відміна законів або винесення на розгляд якихось законодавчих ініціатив. Це зміна території України та це вирішення важливих для всіх українців питань. Тобто це доволі таки загальні визначення. Плюси і мінуси кожного. Плюси і мінуси кожного. Внесення змін до Конституції України. Це якраз той пункт, який заради якого варто було б прийняти цей закон, тому що Конституцією передбачено, що зміни до захищених частин Конституції вносяться саме референдум. Тобто тут немає жодного протиріччя з цим пунктом, мені здається, все зрозуміло. Єдине, що, звісно, гратися з Конституцією, постійно переписувати, змінювати, це також погана ідея, але воно так швидко і не буде відбуватись. Другий пункт стосовно відміни законів. Мені він
здається дуже небезпечним, тому що якраз тут ми можемо ступити на стежку певного популізму. Приймаємо закони, відміняємо закони шляхом референдуму, все це затягується в часі. З іншого боку, це якраз те питання, яке має виноситися шляхом народовладдя, тобто за ініціативи народу, тобто для того, щоб відмінити якийсь закон, наприклад, мовний закон або закон інший, який може комусь не подобатися. Для цього потрібно зібрати спочатку 3 мільйони підписів за 60 днів, а потім ще провести референдум, отримати більшість і послідкувати так, щоб більше 50% виборців взяли участь в референдумі. А з огляду на пасивність населення це може стати проблемою. Так, якщо не буде суттєвих фальсифікацій, то, в принципі, з цим з'явкою дійсно можуть виникнути певні проблеми. Тобто, це такий для мене спірний пункт, особисто для мене спірний пункт, але там є певні запобіжники, які теж можуть зупинити неправомірні загравання з прийняттям законів. Питання важливі для всієї України, це такое ж доволі розмите визначення, але це якраз логічно вкладається, що дійсно, якщо це питання важливо для всіх українців, то, мабуть, варто спитати думку українців через референдум. Найбільше викликає питання дискусії в мережі пункт стосовно зміни території України шляхом референдуму. Тут варто зазначити, що виноситися це питання може лише Верховною Радою України. Тобто така ініціатива має виходити від парламенту і, скажімо так, ця норма, вона є типовою для законодавства Європи. Тобто така норма, вона часто прописана у інших законах інших держав. І більше того, в нашій Конституції також передбачено те, що зміна території України має відбуватися шляхом проведення всеукраїнського референдуму, тобто це теж відповідає тексту Конституції, який ми маємо станом на зараз. Тому тут я не вбачаю якихось підводних каменів саме в цьому пункті, тому що це такий типовий блок, який вставляється всюди. Більше за все, за занепокоєння в мене викликає саме відміна законів. Анна пише, вважаю, що референдуми мають відбуватися в розвинутих країнах, це так потрібно. Якщо рівень диванних експертів в країні дуже високий, а в нас саме так, то це несе загрозу. Тож зараз необхідно підвищувати рівень освіти, культури, економіки в Україні. Вважаю, що питання референдуму зараз не на часі. Що скажете? Це, мабуть, стосується всіх інструментів демократії, які ми маємо. Треба підвищувати загальну політичну культуру громадян, інакше всі інструменти можна використовувати як на добро, так і на зло. Законно, в принципі, передбачено те, що можна проводити інформаційну кампанію, є зареєстровані прихильники питання, є зареєстровані опоненти питання, вони мають за чіткими правилами проводити інформаційну кампанію, агітувати за чи проти того чи іншого рішення. Тут питання того, щоб всі учасники референдумного процесу грали за правилами і дійсно сумлінно виконували свою роботу і звісно, що було б дуже добре, якби наші громадяни все-таки не велися на популізм, мали щеплення від нього, мали імунітет до того, щоб ними маніпулювали і дійсно сприймали питання, важливі питання, такі як вибори або референдум, скажімо так, усвідомлено, виважено і аргументовано. У нас є коментар соціолога Фелікса Хрустальова. Чи вплине, власне, прийнятий закон про референдум на події, що відбуваються в суспільстві? Будь ласка. Власне, таке суспільне явище, як референдум, є важливою складовою в житті держави. Тут в першу чергу слід пригадати, що саме референдум 91-го року щодо проголошення акту незалежності дав поштовх до встановлення державності в Україні. Тому це дуже важлива річ. З 2018 року законодавство щодо проведення всеукраїнського референдуму втратило чинність. Тому до прийняття цього закону фактично питання проведення референдуму було не врегульовано законодавчо. Зараз це законодавство є і це є добре. Тут є багато позитивних рис. І якщо казати про позитивні фактори цього закону, то тут слід виділити, що можливість самого проведення референдумів є важливою рисою демократії. Референдуми є частиною вирішення важливих питань в Європі. Це загальна практика і це дійсно є демократичним шляхом. Люди повинні мати інструменти для безпосереднього впливу на життя в державі. До того ж, чинним законом чітко визначені питання, по яких можна проводити референдум. Це є запобіжником для проведення деструктивних для держави референдумів. Тобто ми маємо розуміти, що є питання, які не слід виносити на референдум, щоб якимось чином не
втратити державності навіть. Ну, до того ж, законом, цим законом наразі передбачено можливість електронного голосування, що, в принципі, є кроком до модернізації всієї системи голосування, що свідчить про плани щодо такої модернізації у ближайшому майбутньому. Але якщо говорити про підводні камені закону про референдум, то тут давайте бути відвертими. Будь-який референдум, на жаль, при наявності такої волі може бути маніпулятивним. І тут важливим буде саме, яким чином складене запитання, що виноситься на референдум. До того ж, інформування щодо позитивних та негативних наслідків вирішення цього запитання повинно здійснюватися масово, загально. І до проведення референдуму люди повинні з усім розумінням наслідків приймати рішення. До того ж, враховуючи явку на місцевих виборах, можна вже передбачити, що референдум може не набрати значної кількості виборців. І чи буде тоді рішення прийнято дійсно називатися загальноукраїнським? Ще питання, чи по всіх темах рішення повинні прийматися всім загалом населення. Ну, наприклад, питання продажу сільськогосподарських земель – це питання морально-етичного характеру, чи повинно воно прийматися всім населенням, чи з урахуванням думки саме тих, хто цю землю має. Так? А якщо говорити про строки проведення найближчого референдуму, то слід пам'ятати, що, власне, це не дешевий для держави процес. Він коштуватиме мільярди гривень. Чи є ці гроші зараз в державі? Це велике запитання. І інше запитання, чи не буде перешкодою пандемія COVID-19. Тому казати про те, що після прийняття цього закону ми будемо мати завтра або післязавтра або в цьому році якийсь референдум, ну це велике запитання, і тут я маю певний скепсис. Думаю, що ні. Ось так зазначив соціолог Фелікс Крустальов про те, чи вплине прийнятий закон про референдум на події, що відбуваються в суспільстві. Олесю, прокоментуйте. Я погоджуюся у тому питанні, що, мабуть, вузькопрофільні питання, які стосуються конкретної окремої верстви населення або соціальної групи, можливо, варто було б розглядати саме з цією групою, яка безпосередньо матиме, відчуватиме вплив того чи іншого рішення, і, можливо, тут варто використовувати не референдуми, а інші інструменти взаємодії з громадянами. До речі, прозвучала у відповіді фраза про онлайн-голосування. Ми про це говорили з вами, коли обговорювали, власне, ще законопроєкт у минулому році в студії програми «На часі». Щодо онлайн-голосування, ви зазначали ось що. В принципі, текстом законопроекту, який ми побачили в першому читанні, дійсно передбачено проведення референдуму, в тому числі у цифровому, в електронному вигляді, але не розписано, як це має відбуватися. Поки ми не маємо цих деталей, поки нема алгоритму, що для цього варто зробити, як буде все це працювати, то до цього ще справа, я думаю, дійде насправді не скоро. Що скажете сьогодні? Що в законі є? Досі ми не маємо чітко розписаного алгоритму у законі, якими саме засобами може бути проведений такий електронний референдум, електронне опитування. Тому дійсно я все ще дотримуюся думки, що до онлайн-референдумів та до онлайн-голосувань ми дійдемо ще дуже наскоро. Це стосується і цього законопроекту, який ми маємо зараз. Це стосується і Виборчого кодексу, де теж передбачений, в принципі, можливий перехід до онлайн-методів голосування. Тобто це все ще у майбутньому. Є коментар від Володимира. Він пише: «Супер, прийняли закон, щоб ніхто і ніколи той референдум не відбувся. А якщо і відбудеться, то депутати ще і вирішуватимуть потім». Чи справді все потім залежатиме від долі, від волі депутатів і на кому взагалі відповідальність за проведення референдуму? Якщо ми говоримо, знов-таки треба розрізняти типи референдумів, якщо ми говоримо про референдум, який ініційований саме народом, умовно кажучи, через ініціативну групу і так далі, то таке рішення не повинне затверджуватися жодними іншими органами влади. І через 10 днів після референдуму, якщо після оголошення результатів референдуму, якщо референдум показав те, що громадяни підтримують запропонований текст, запропоноване питання, то воно вступає в силу. Олесю, у нас залишається хвилинка, навіть трошки менше, то чи справді, підсумуємо, чи справді, на вашу думку, українці отримали законне право на проведення референдуму, законний інструмент впливу? Так, звісно, ми отримали цей закон, він доволі непогано, як на мене, прописаний, але, звісно, яким чином він буде використовуватися на благо, чи буде інструментом популістичних обіцянок, звісно, це будемо дивитися у майбутньому, і це у великій
мірі залежить від наших політиків і від самих громадян. Друзі, тож ми сьогодні упродовж програми неодноразово чули слово маніпуляції. Аналізуйте, думайте і стежте за тим, що відбувається. До цього закликала нас сьогодні комунікаційна координаторка громадської організації «Активна громада в Запоріжжі» Олеся Лапікова. В рамках програми «Між нами» ми говорили про новий закон про референдум. Ми – це Олександр Пашненко та Юлія Сафронова. Почуємося, побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».